Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Відаємо і використовуємо ці знання. Коли ці знання використовуємо, то все нам допомагає. Все навколо допомагає нам. Якщо ви вмієте спілкуватися з оточуючим простором, відчуваєте ці енергії, ну, бодай пробуєте. Ні, ніц тут такого важкого немає. Розумієте? І тоді неймовірні речі відбувають. У нас на тренінгах то було дуже багато випадків. Ну, наприклад, я по неуважності десь десь полетів думкою вперед. Ну і забув собою взяти полин на очищуючий обряд. Так, бо ми зазвичай приїжджали і зразу робили очищуючий обряд. І треба полину, так, і вже в дорозі я пригадую, йой, полин забув, так. Ну, приїздимо на місце, я виходжу в поле, дивлюся, та видно, що тут полину нема, ну, такі трави, що видно, що на тому полі полину не росте. Однак я звертаюся до духів того поля, до духів тої землі, так, і прошу, щоб вони мені допомогли з полином. І буквально роблю пару кроків, і чую так, ніби мене як тягне. Сюди. Раз дивлюся, такий гарний куш полину, все, от, майже, будь ласка, на тобі полину. Ви можете сказати, то на полі воно там все рівно міг не побачити, подумати, що там полину не росте, а там ріс полин, та й таке, так? Добре, хоча і той полин можна шукати там цілий день і не знайти, якщо не знаєш. Власне, як взаємодіяти з полем, так, з духами землі. Однак були на тренінгах дуже такі вражаючі випадки, коли в темряві вночі жінки мали, власне, таку задачу піти в ліс і в лісі знайти трави, квіти, рослини, з яких роблять або вінок, або букетик, там по-різному там різні задання. Ось. І відповідно по тому вони отримували благословення, і по тих речах, які вони туди вплили в той вінок, то можна було дуже багато розказати про їхню долю і чим займатися, і на що звернути увагу, і так далі. І власне, оце чудеса, коли в темному лісі жіночки знаходили квіти, яких там просто не могло бути, просто по природі своїй вони там не ростуть. Однак вони їх там знаходили. Це неймовірно, коли йде от цей прояв в матеріальному, через матеріальне проявляється духовне. І це треба розуміти, і тоді ми розуміємо, що якщо ми в дусі, якщо у нас в душі все ладно, то й навколо ладно. І в тілі ладно. Тож наповнюємо свою душу силами богів рідних, так, ладуємося, приводимо до ладу, так. Позбуваємося там всяких деструктивних програм, всяких там страхів, сумнівів і так далі, і відповідно будемо бачити, як змінюється оточуюча простір. Ось. Тож, відродився народ наш у селі славі своїй, аби очистився від чужовір'я, чужородства, злодійства, брехні і невігластва, аби проявили ми себе справді як народ відаючий, як народ лідер, народ учитель, аби жили справді вільними і справді господарями на землі своїй, багатій і щасливій. Промовляємо, як і тисячі років тому. Кличуться від города Всевишнього. Жива матінка прийде. Силою своїх благослови. Силою своєї сили. Силою своєї наділи. Жива матінка. Силою тою наповняємося. Святістю тою благословляємося. І повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава.